Друзі, ви знаходитесь на каналі українського гіка Павла, і сьогодні ми разом з вами подивимось на демо перезапуску гри Alone in the Dark. Якщо вам така тема цікава, то ставте вподобайку, пишіть шалений коментар, ну і давайте будемо починати. Let's go! Починається. Бачимо ляльок моторошних одразу. Старі і моторошні. Фізика води прикольна, тягнеться так, ефектно. Взагалі бачу, що це якісь стародавні часи. Ну, по першим кадрам, видно, що ніяких айфонів там і планшетів в кімнаті немає. І якась кріпова маска. Навіщо їй вона потрібна, я не знаю. Притому вона зроблена буквально із газет спресованих. Ми її приміряємо, цю маску, чи ні? А дівчина типова Мері Поппінс в такій шапочці. До речі, графончик, я б сказав би так, непоганий. Але, якби, ну, не знаю, чи гра виходить на PS4 і на Xbox One. Він непоганий для пастгену. Нексген, в принципі, може і кращу картинку видавати. Ну, давайте подивимось, що тут. Ну, взагалі атмосферно. Дивіться, картини висять. Оу, а бої які, погляньте, блищать. Так, що у нас тут ще є? Сумочка. Сумочка реагує, це добрий знак. Music box стоїть, чи що воно таке? Так, начебто воно. Ну, в всіх хорорах обов'язково must have повинен бути отакий. Ух ти, ще й вистрибнуло щось, ви бачили? Коротше, в всіх хорорах обов'язковий елемент – це така музична скриня. Дивіться, тут, блін, для хорора от реально не обов'язково прописувати фізику, а тут вона є. Яка-не-яка, ось, коник реагує. Це приємно. Ще одна лялька, блін, я вже на них дивлюсь. Погляньте, це взагалі, що це таке? Що це таке? Просто монстр якийсь. Я таких ляльок максимально боюся. Просто максимально. І ще одна. О, і тут фізика. О, круто. Буде класно, якщо ця фізика десь буде відігравати якісь моменти. Так, нас хочуть налякати. Воу, відображення під'їхали. Dead Island, привіт. Передаємо Dead Island 2, привіт. Там їх взагалі не зробили. Так. О, птиця кудись вилетіла. Так, давайте за птицею підемо. Ноу. Стоп. Так, за птицею. План Б. Йдемо від птиці. Квіти. Неясно. Так, глобус. Я чомусь подумав, що це електричний глобус. Ви бачите, тут вилка стирчить. Я думав, що це від нього. А це у нас тут ліхтарик стоїть. Так, ну добре, пішли. Ні. Так, які варіанти? Давайте сюди спробуємо, що воно таке. А, це вікно таке. Там нічого не видно, ясно. Тут також нічого. Залишаються двері. О, чувак якийсь. О, Бог мій, ти мене злякала. Я повинен сказати комусь, що тут відбувається. Я намагався. Ти не одна з них? Що за шпигуни? Всі шпигуни, всі за нами стежать. О, якийсь вовкулака завив. Я повинен віддати цей лист. Віддай це просто містеру якомусь там. Давай я це зроблю. Так, ми будемо нести листа кудись. Це ми можемо, це для нас не складно. Вона така мала, там вовкулаки гризуться, там зомбаки встають, і вона така, ех, все круто, все весело. Міс Емілі Ховард підписала адресу. У тебе є номер? Ага, уже нікого немає. Куди ти дівся, Джемі? Ну, тоді я сама це зроблю.
Так, і у нас тепер є лист. У нас є лист. Давайте роздивимось. Якась миска. У мене з такою мискою тільки одна асоціація. Я пам'ятаю, як у мене не я, а мій добрий знайомий випивав і потім казав, поставте біля мене ось таку миску. Може, у чувака біла гарячка, і насправді тут немає ніяких зомбаків, нічого такого. Багато книжок, картини, вікна усі зашторені. А це що таке? І знову, дивіться, приємно, приємно, воно реагує. Я його штовхнув, і воно покотилось. Так. Тут у нас нічого. Щось маловастенько, чого можна зібрати. Книжки по фізиці посипались. Приємно, приємно. І у нас є величезний ключ. Величезний ключ, скрини якого я вже бачив в інтернеті сьогодні. В чаті у нас скидали. Так, добре. Я так розумію, що кудись ми зараз зможемо цим ключем відкрити прохід. Так, можливо, навіть... Стоп. Фу, я думав, що якась фігня вже вилізла. Так, не хоче мити лапи свої. Брудні. А тут вже водичка є. Так, а я чомусь думав, що тут вихід на вулицю. І начебто так і було. А зараз я дивлюся і... Ніфіга. Ого, ніфіга. О, як воно працює взагалі? Де тут? Ага, ось висить тросик, так, і ми за нього можемо дьорнути, і воно змиється. Такі технології я ще не бачив. Повільно двері відкриваються. Мене аж душа в п'ятки виходить. Так, на стрімах якось воно простіше грається, тому що ви там є, коментуєте і не так лячно, а зараз прям... Ну, Елой лежить, вже добре. Так, а це що за кракени сидять? О, тут, напевно, що перша загадка буде. Так, як тут що робить? Ага, ось сюди. Зачинено. Ну? Блін. Ого, воно тут впало взагалі. Щось тут все змінюється якось. Якийсь конструктор. Конструкторське бюро. А як пройти? А мені взагалі куди треба? Так, я заблукав. Я заблукав. Може, щось тут треба розгадати? Хоча ось начебто пройти можна. Так, і що це за будинок такий? Я так розумію, нам туди. Так. Блін! Тікай! Блін, що ж вони не попереджують за таку фігню? Так, стоп, стоп. А якщо ще раз? А якщо ще раз? Я вже готовий. Лякайте мене повністю. Ага, ось якась кнопка. Так, що, погладити медведя чи що? Що ти робиш? Повернись! Що ти робиш, дурепа? Ага, Б, так. Ага, тут клацати Б. Ну? Ого, слухайте, тут тренажер для пальця. Ніфіга собі. Давай! Міша, давай, падай. Щось ніхто не загрився. А, вона стрибнути туди? Ти дурна чи що? Що ти робиш? Болото таке навколо. І начебто не глибоко, слухайте. Отам десь той петух сидить. Давай, давай. Йоханий бабай. Мала, давай, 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 стрибай. Мені подобається. От прям напруга присутня. Напруга присутня. Якщо зараз дали б ще, знаєте, якийсь кулемет... Було б взагалі круто постріляти. Ну давай, газуй, ти чо? Ого! Давай, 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 давай! Водолази напали на мене. Так, що у нас тут?
Це вже хтось стукається? Не треба так робити. Так, а тут що? Розбитий глечик, це нас не цікавить. А, радіо. Україна FM, давайте. Так, кімната якась. А, що тут іще є? Сумочка знову висить. Ну, щось я нічого не бачу. Журнальна штучка, щоб журнали класти. Сюди не можна зайти. А, урна порожня. А ні, щось там літає. Щось там здохло, коротше. Тут ключ потрібен. Ага, щось я натиснув. І мала полізла. Ну, взагалі, я скажу так, я за таких сайт-персонажів не дуже зазвичай полюбляю грати. Мені подобається за головних, щоб можна було побитись з кимось і ще щось. А тут просто от поки що лазиш. Ну, я думаю, що вона битись не зможе. Максимум тікати. Щось шумить знову. Позаду! Так, біжи! А я не можу бігти. А, все, її з'їли чи що? Alone in the dark. А, і що далі? Це типа кінець? Вже все? Чи що? Якщо кінець, то взагалі... А, ні, щось іще. Щось іще. Хоча це заставка. Ви бачите, написано «Hold to skip». Ось оцей лист, напевно. Якось він все ж таки дійшов, куди потрібно. Джоді Комер. Цей будинок виглядає інакше. Ну, звісно. Ще чувак, два персонажі, це напевно, що за них ми будемо грати. Ти права. Давай перевіримо твою тітку. Якщо то мене з'їла тітка, то не дуже круто її перевіряти. І все. Пропонують pre-order now. Ну що, хлопці та дівчатка, демка, я хочу сказати, з однієї сторони ефектна була, мені сподобався графончик, ну такий середній, але приємний. Атмосфера була однозначно, монстри такі кріпові, але що мені не сподобалось, перше, що вона куца була, от прям максимально. Навіть не виконала програму мінімум, тому що програма мінімум повинні дати хоча б постріляти, побігати, нічого такого не було, і навіть загадки не було, взагалі просто от пуста демка. Але хоча б показали ворогів і показали лячні моменти. Так що якось так. Що по цінам? Що по цінам? Ця гра у нас коштує через Аргентину, якщо дивитись, найдешевше. Обійдеться вона вам приблизно 15 баксів. Ну, за таку ціну, я думаю, можна надати цій грі шанс. Все. Нагадую, що ви були на каналі Українського Гіка Павла, а тепер підходьте сюди, я вас обійму. І не забувайте за вподобайки.